І ось такі відпустки, це і є оці ось, знаєте, ну проміжні нехай, але такі ця точка світла в кінці тунелю, коли ти знаєш, що ти потрапиш додому і все буде добре. Так Олександр Курбатов реагує на нові нещодавно прийняті зміни до закону про відпустки військовослужбовців. Багато бійців служать від лютого 2022-го, та виснаження не тільки психологічно, а й фізично. Мова не про те, що людина вийшла зранку на роботу, пішла там, повернулася з роботи і решту часу в неї вільний. Ні, це ти постійно на війні. А в когось ти зайшов на позиції, ти виходиш з позиції, а твоє місце постійної дислокації знаходиться під обстрілами. А це грязюка. Це дуже важкі просто погодні умови, це холод, це вода по коліна або і по пояс. Це дискомфортні умови постійно, 24/7. Раніше військових відпускали зі служби тільки на 10 днів, плюс окремо 4 на дорогу, туди і назад. Втім, цього замало, каже військовий, не вистачає навіть на візити до лікарів і короткий відпочинок. Навіть от якщо потрібно зробити, зайти до стоматолога, да, і зробити якісь кількість маніпуляцій, це треба ну більше ніж 2 чи 3 дні. І тому можливість поїхати на тиждень, на 10 днів – це ну велика справа. Побачити тих, заради кого ти пішов воювати. Зміни в законі тепер передбачають 30 днів відпустки на рік, без урахування дороги та можливість взяти додатково 10 днів за сімейним станом. Що може бути важливіше, ніж побачити свою родину, да? Або своїх батьків, у кого є там. Це важливо, сімейні обставини, сімейні. Але зважаючи на те, що 30 діб дається відпустки, ці обставини ну, мають якогось підтвердження. Наприклад, у когось, я не знаю, хтось хоче одружитися. Ну, це є документальне підтвердження, ну, очевидно, що воно є. А у когось проблема зі здоров'ям, треба там когось підтримати, побачити. Для цього є документальне підтвердження, знову ж таки є. Але є умови. Відпустку даватимуть частинами, тричі на рік. І не відпустять, якщо у підрозділі одночасно захоче рушити на відпочинок третина військовослужбовців певної категорії. Прийняття відповідного проєкту закону сприятиме підвищенню морального стану військових шляхом можливості відпочити та побути разом з родиною, а також покращить їх соціальний захист. Американські військові експерти порахували, що людина без перерви може воювати 60 днів. Наші ж захисники в рази перевищили цей показник. Це формує достатньо сильне звикання до ситуації бойових дій. Звикання – це добре з одного боку. З іншого боку, людина стає постійно, постійно в ситуації бою, постійно в ситуації війни, в неї починають притуплюватися нормальні людські реакції, пов'язані з безпекою, з необхідністю реагувати на загрози, і це може бути трагедією. Тож експерти кажуть, ініціатива правильна, але тричі на рік по 10 днів – замало. Крім того, з кожним військовим, хто рушає в тил, слід проводити певну роботу.